Засуджений в анексованому Криму український активіст Володимир Балух і далі перебуває в загальній камері Сімферопольського СІЗО. Про це повідомив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Він каже, що це вкрай погано позначається на здоров'ї українця, адже той голодує вже 116-й день і потребує кращих умов утримання. Нагадаю, в Криму Володимира Балуха засудили до 5 років колонії.